Привіт. З вами я на каналі Пілігрим 79. І сьогодні ми будемо в'язати вузол, який називається вісімка. Коли ми в'яжемо з вами вузол, ми полюбляємо в'язати звичайний вузол. Да? І затягує. Але недолік цього вузла, що він затягується, його дуже важко потім розв'язати. Для того, щоб в'язати ті вузли, які можна було б розв'язати при навантаженні, при затягуванні, в'яжіть такий вузол, який називається вісімка. Вісімка, берете петлю. Обв'язуєте її, да? Так як навколо мотузка, і всередину. І затягуєте. Старайтеся, щоб не було перехльостів, тому що отут є вже перехльост. Перехльост вже є. Тому його треба поправити, щоб не було перехльосту. І тут в даному випадку ви бачите вісімку, яка прекрасно зав'язана без перехльостів. Тому що кожен перехльост, він цей мотузок так затягнеться, що неможливо буде розв'язати тільки з пласкогубцями. Тому зав'язуйте правильно вісімку, а потім да, що треба, ви зав'язали чи затягнули на якийсь предмет. А потім можна його розв'язати. Дуже просто і легко. Навіть коли він добре затягнутий, він гарно розв'язується. Все, дякую за увагу. До зустрічі на каналі.